Всім привіт! Хочу показати свою нову прикрасу. Ось така вона в мене цікава, гарна вийшла. Прикраса шикарна. Використовувала я в цій прикрасі 4 відтінки. Це чорний, білий, срібний, червоний. І ось така краса вийшла. Також додатком в цій прикрасі є пшеничка довжиною 8 мм. Якщо когось цікавить схемочка, пишіть в описі під відео, я залишу посилання на Facebook і також номер Viber, якщо ви не зможете зі мною зв'язатися. Кого цікавить ось така прикраса, також пишіть, я вам зроблю на замовлення під ваш розмір. Ви мені надішлете розмір, який вам потрібний. Висота цієї прикраси 8 см, 2,3 мм. Десь так, 2 або 3 мм. Прикраса гарна, шикарна. Замовляйте, і ви можете стати власником ось такої чарівної прикраси. Можете не сумніватися, вона просто ідеально шикарна. Підійде до вечірньої сукні, до любої, до вишиванки. Ну, в таких класичних тонах вона просто-напросто неймовірна. Тож шукайте мене у Фейсбуці і пишіть, кого цікавить або прикраса, або схемочка.